Вітаю всіх шанувальників українського півдня. З вами я, Лідія Григорєва. І сьогодні ми будемо говорити про творчість, про мистецтво з нашими гостями. Тетяна Воронова, консультант з внутрішнього туризму та організаторка фестивалів «Інструментфест» та Костянтин Лукенюк. Скрипаль, я вас представлю, так, а ви вже будете в ході нашої розмови представлятися. Скажіть, будь ласка, ось сьогодні ваша зустріч в Херсоні, чим зумовлена? У нас багато планів. Я насамперед розвиваю регіони, розвиваю туризм і розвиваю через культуру. Отже, головне, з чим ми сюди приїхали, це показати Костянтина. І також в Новій Каховці займаюся я розвитком яхтингу, і ми організуємо зустріч для яхтсменів теж з музичною програмою в Новій Каховці. Чому саме так через культуру ви показуєте регіони? І на якому етапі до вас приєднався такий молодий скрипаль? Ну, я вважаю, що культура – це наше майбутнє, це яскравий такий продукт і контент, який може бути привабливий для туристів, і також формувати взагалі населення, яке тут проживає. Я почала організовувати фестивалі і почала зустрічати дуже багато талановитих молодих людей, які живуть в регіонах. Костянтин – це взагалі українське таке виключення, і ну, це щось дивовижне. Він досить молодий, амбітний. Він в 20 років вже навчається в одній з найкращих світових консерваторій в США. Приїжджає в Україну, дає неймовірну кількість концертів, тому що він дійсно піклується про те, що відбувається в Україні. І ми бачимо, що Костянтин на один крок від світової... За крок вже, чи ще да, один крок, за крок і є велике бажання, поки він тут, максимально його показати, тому що ну, такий потенціал, що ми відчуваємо. Давайте я тоді на Костянтина поставлю питання. Так. Ну, дивіться, молода людина в сучасному світі там займається юрист, ну, вивчає справу юристів, там банкірів. Ви зі скрипкою. Як давно ви зі скрипкою? І чому саме скрипка, не інший музичний інструмент? Ну, це, як можу вам так сказати, що, в принципі, відповідь на це питання досить така банальна. Моя мама колись дуже давно хотіла сама займатися музикою, і в неї не вийшло. І вона з дитинства, з 5 років, віддала мене на скрипку, тому що в нас вдома була маленька скрипка, яку нам подарував мій хрещений дядько. Просто як в якості такого сувеніру, вона просто в нас лежала на стіні, висіла, і ми думаємо, ну, от інструмент вже є, тоді вже, ну, тоді коли вона заговорила перше до вас, що ви відчули такий потяг? Скрипка, я знаю, воно по-різному бувало. Знаєте, спочатку воно ніби цікаво, тому що мені 5 років, в мене якась є іграшка, я граюся з нею, а потім, коли, власне, починаєш більш серйозніше про це думати і вдумлюватись, то деколи буває і хочеться і все кинути. Бувало таке, звичайно, в такі тінейджерські роки. А потім, я вам так скажу, просто з кожним новим таким враженням, з кожним новим концертом, з новим якимось там конкурсом або якимись новими здобутками, я все більше впевнююсь, що це є якби моїм покликанням. І я просто мушу це робити якнайкраще і на якомога вищому рівні. Тетяна вже розказала, що вас чекають світові сцени. Ви сьогодні поєднуєте життя між декількома країнами. Як ви встигаєте? Що повертає до України? Ну, якщо чесно, цього разу я повернувся в Україну після 2 років, що мене взагалі тут не було. Я 2 роки навчався, я повернувся сюди, взявши академвідпустку на семестр. Із головною метою – це взяти участь в конкурсі. В нас у Львові відбувається один з найкращих конкурсів скрипалів в Європі. Це конкурс, який присвячений, який носить ім'я мого професора Олега Криси, світового скрипаля львівського із світовим ім'ям, який, власне, викладає в Америці. І я в нього навчаюся. Ось, і я мені дуже пощастило взяти 2-у премію і приз глядацьких симпатій на цьому конкурсі. Це була дуже така запекла боротьба. Там були учасники з усіх можливих країн: Китай, Корея, Японія, Європа, США, все, що лиш не хочеш. І це було дуже, дуже складно і дуже такий плідний досвід. Ви таким захватом показували нам так, свою скрипку. Це моя нова скрипка. Лише буквально декілька тижнів тому я її придбав для себе. Ну, розкажіть, що це, хто її виготовляв? Її виготовив чернівецький майстер, мій земляк Володимир Солоджук, який колись навчався в Кремоні, в Італії, на батьківщині Страдіварі, Гварнері і всіх тому подібних скрипкових майстрів.
І якщо чесно, от така модель з цими всіма розписами, розписи, до речі, робив ось ці Леглюбківський, видатний український художник. І таку модель сам майстер зробив лише другу. Це лише друга така модель. І він каже, що якщо я десь колись в житті ще колись зроблю третю таку модель з такими всіма розписами і інкрустаціями, то я її нікому не продам. Вона заговорить зараз? Може, нам заграєте? Вона може. Давайте. Були. Заняттями? Да. Відколи мені було 5 років, ну, по-перше, там є така дуже цікава історія, яку я всім розказую. Була така людина, яку я, в принципі, не вважаю як за свого вчителя, але це перший мій такий офіційний вчитель, якого я ніби вчився. Мене моя відвела до нього, це був приватний вчитель, мені було 5 років. І я в нього позаймався буквально 2 місяці, і він сказав моїй мамі, що з мене ніколи в житті не буде скрипаля. Ось, але моя мама не здалася, вона повела мене в другу музичну школу в Чернівцях до Лютової Наталії Вікторівни. Це от вона мене до 13 років муштрувала, навчила мене всього, всю базу. А потім в училищі я вчився в Людмили Орестівни Мартинюк, теж шикарний педагог. І от вона мене підготувала, власне, до Америки. І от, власне, Олег Криса, це є вже така величина, це світового рівня музикант, який досі виконує, йому вже 77 років, він досі їздить, досі дає концерти, і ну, для мене це є великою честю в нього вчитися. В вашій скрипці звучить українізм, такі мотиви все українські. Дякую, так? Дякую. Звучить. Ну, я стараюся, в принципі, якби не заривати себе в рамки якогось одного академічного стилю або ще чогось. Мені цікаво різні етнічні стилі, різні сучасні стилі. От, власне, сьогодні о 19-й годині буде концерт в готелі «Панорама», в якому я буду виконувати ну просто неймовірну підбірку програми від класики до джазу, до попу, року, до всього, чого ж не хочеш. Але все на скрипці. Друзі, Тетяна, ви зв'язуєте регіони, Херсон і Нова Каховка. У вас були якісь вже нові домовленості? Так. Ну, по-перше, я взагалі намагаюся зв'язати Україну. Бачите, це Чернівці, Америку і зараз Херсон і Новокаховку. Також я вважаю, що важливо, коли в кожному регіоні є співпраця більш невеликими містами. Зараз це Нова Каховка і Херсон. Отже, наприклад, завтра на зустріч для яхтсменів ми запрошуємо всіх, багато хто приїжджає з Херсону, по-перше, з інших областей. Це представники туризму херсонського, спікери і яхтсмени з Херсонського. Тому що ми бачимо, що взагалі яхтинг для цієї області може її поєднати і бути, ну, тут є потенціал бути лідерами в цьому. І такі складові, як культура, отже Константин до нас приєднується. У нас є дегустація, ми хотіли представити Таврію, коньяк, тому що оці всі речі – це є туризм. Це не тільки ландшафти, історичні місця, культура, продукція, тобто це вся частина досвіду. І зараз це буде такий, ми створюємо загальний продукт. Хто вам буде допомагати в Новій Каховці? Новій Каховці? І в чому особливість от самого як міста Нова Каховка? Я кажу, завжди затишне, молоде, перспективне, так? Так, да, ну я його взагалі бачу в майбутньому як таким елітним курортом. Є агенція регіонального розвитку, з якою дуже я співпрацюю, яхт-клуб місцевий, до речі, який минулого тижня отримав ще один раз
премію як найкращий яхт-клуб України, найкраща інфраструктура. Тобто не всі в Україні про це знають, по-перше. Отже, ми хотіли б, щоб всі приїжджали не в Київ, не в Одесу на яхтинг, а саме в Новокаховку. І також херсонські представники туризму, є Павло Білецький, який очолює компанію «Херсон», які дуже відомі тут через туризм. Вони до нас приєднуються, вони підтримують ініціативу. І взагалі це така перша комунікація між цими представниками разом. А хто ініціював цю комунікацію? Це я ініціювала. Ну і ви бачите, да, що за цим є майбутнє. Так. Да. А Костянтин, а ви як своє бачите майбутнє? Своє, власне. Як скрипаля. В музиці. В мене майбутнє таке. Моє якби ідеальне майбутнє – це після закінчення бакалаврату поступити на магістратуру і переїхати в саме місто Нью-Йорк. Тому що я зараз навчаюся в штаті Нью-Йорк, в місті Рочестер. І це дуже далеко, це прямо на кордоні з Канадою. А мені хочеться переїхати в велике місто з великими можливостями. Я знаю, що там я зможу себе реалізувати. І, ну, взагалі, ідеально, як я бачу, це зібрати гурт музикантів, однодумців, які теж... Ну, от вони люблять грати різні стилі, вони люблять грати різну музику, і вони роблять це добре, в них це виходить, які захоплюються імпровізацією, і з ними створити щось нове, щось оригінальне, щось круте. Ну, і роль вашої мами далі. Мама тепер радіє за ваші успіхи. Я думаю, що радіє. Вона подорожує разом з вами на концерти? Ні, не часто. Не часто вона не має можливості, у мене ще брат є менший. Ось. Який, до речі, теж грає на скрипці, поступив в Київську консерваторію. Взагалі, є от перспективи людині з України там відбутися? Там так. А в Україні? От тут навряд чи. А чому? Особливо музикантам. Тяжко. Ми наразі створюємо ці умови. Так, ми те, стараємося. Що ми робимо, це не питаємо, є вони чи немає. Ми популяризуємо інструментальну музику, культуру, поєднуємо з туризмом. Тобто, не варто чекати, поки щось стане популярним. Так. Так само і з яхтингом. Мабуть, зараз всі, більшість яхтсменів їздять за кордон на яхтинг. А ми хочемо показати яхтинг, культуру. Ці всі речі, вони тут є, і ми можемо зробити їх краще. Ну, я думаю, що ви можете звернутися до наших шанувальників, запросити на концерт, і запросити слухати музику, і займатися яхтингом. Тетяна Вит. Хотіли б запросити, перш за все, сьогодні. 19:00 в Херсон готель буде виступати Костянтин. Це дійсно неочікуване таке звучання скрипки. Ви будете здивовані. Це весело, сучасно і дуже драйвово. Також Костянтин буде завтра з нами. Завтра у нас починається в 14:00 зустріч в Новій Каховці в яхт-клубі «Макс Марін». Ще можна сьогодні зареєструватись, є інформація в соцмережах, і будемо там детальна програма, будемо раді бачити на наших заходах. Ми ще плануємо, вже є плани про фестиваль. Тобто пізніше ми про це, думаю, повернемося, ще багато планів, дійсно подобається регіон, віримо в нього. Ну, я думаю, ви нам ще заграєте на сам кінець. Так, на сам кінець. Сьогодні наша програма в готелі «Панорама», вона називається «Шторм». В принципі, я цю назву не вибирав, але ця назва крута, я думаю, вона мені підходить. І я би хотів зіграти одну таку дуже популярну композицію для скрипки, яка, власне, і називається «Шторм». Побажати успіхів. Ну і, звичайно, ми завжди раді вас бачити. А це був «Український південь». Будьте і надалі з нами. До зустрічі. З вами була я, Лідія Григорєва.